Доброго ранку, шановні гості. Відповідно до рішення засідання Ради спілки від 9 вересня, на 9-й черговий з'їзд спілки пасічників запропоновано обрати 109 делегатів. На цю хвилину зареєструвалося 96. І в нас є всі підстави розпочати з'їзд. Поругу спілки пасічників України внести. Прошу всіх піднятися. України. Хлопці, дорогою станем горою, сіз за добробут народу. Росяним ранком, теплим світанком, разом сядою бджолою. Росяним ранком, теплим світанком, разом сядою. Дружно у поле, чолине море, медом там повняться квіти. Чоли то воля, то наша доля, з нею природи ми діти. Чоли то воля, то наша доля, з нею природи ми діти. Сядем до столу, дружнє коло, сірка вечірня засяє. Мед не кольється, жай ворується, і пісня наша лунає. Мед не кольється, жай ворується, і пісня наша лунає. Медом і хлібом, сином і дідом ми відбудуєм країну. Разом з жолою, всім нашим роєм славимо ми Україну. Разом з жолою, всім нашим роєм славимо ми Україну. Дякую. Прошу сідати хоругу на місце. Шановні делегати і гості, для ведення роботи нашого представницького форуму нам треба сформувати робочі органи. І перше на порядку денному стоїть формування президії. Як ви бачите, у президії знаходиться 6 стільців і один з почесних гостей, а саме голова Держпродспоживслужби Володимир Іванович Лапа вже зайняв своє місце. Нам треба заповнити 5 вакансій. Пропоную до президії, окрім головуючого на з'їзді, також голову Ради Бджолярського округу Дмитрука Володимира Антоновича, почесного голову Ради Бджолярського округу Соломку Василя Олексійовича, першого віце-президента Дяченка, виконавчого директора Сушко Тетяну Григорівну і ще одного віце-президента Нагорнюка Віталія Івановича. Є інші пропозиції? Немає. Немає. Це робочий з'їзд і робоча президія. Членів президії прошу зайняти місця за столом президії. Попередньо засідавши Рада, що закінчила щойно,
визначилась делегуванням своїх представників до двох інших робочих органів, а саме мандатної комісії, яка перевірить, чи дотримані принципи, закладені в статуті, і лічильної комісії. Вирішено обрати мандатну комісію у складі чотирьох осіб, а саме Валентина Мельника, Любомира Пущика, Максима Новожана і Антона Шотіка. Чи є інші пропозиції? Немає. За чотирьох осіб, вище названих, прошу проголосувати. Спосіб голосування – карточка, де написано «Делегат». Голосують тільки делегати. Делегати. Хто за, прошу голосувати. Дякую. Рішення прийнято. Оскільки в нас сьогодні виборчий з'їзд, до складу лічильної комісії рекомендовано трьох осіб на 100 делегатів, а саме Мурза Василь, Сушко Тетяну і Павло Герб. Хто за ці кандидатури по чисельності по складу, прошу проголосувати. Дякую. Нам треба затвердити порядок денний, який складається з наступних питань. Вони на екрані з метою економії паперу. Чи є в когось якісь зауваження, пропозиції, зміни до порядку денного? Трошки більше яркості, якщо можна. Більше яскравості, можете додати? Не можна. Не можна? Або вимкнути світло. Я зачитаю, якщо погано видно. Звітна доповідь президента спілки про діяльність за звітний період і завдання на перспективу, звіт ревізійної комісії про надходження використання коштів, обрання президента спілки, обрання віце-президентів спілки, обрання складу ревізійної комісії спілки, вшанування відзнаками спасу і різне. Є зауваження до порядку денного? Немає. Прошу світло і голосуємо. Хто за затвердження порядку денного, прошу голосувати. Дякую. Рішення прийнято. Наступне питання – регламент. Регламент з'їзду затверджений останньою радою 9 вересня. Звітна доповідь – 30 хвилин. Доповідь з інших питань – 7 хвилин. Виступ з обговорення – до 5 хвилин. Час на обговорення – до 2 годин. Привітання гостей – до 5 хвилин. Початок роботи – вже ми дотрималися. Встановлено щойним засіданням Ради, що кандидат в президенти спілки отримає 10 хвилин для викладення своєї програми. Погоджуємося? Дякую. Хто за, прошу проголосувати. Дякую. Регламент затверджено. Слово для звітної доповіді надається голові спілки, президенту спілки пасічників України Володимиру Спиритовичу. Шановні делегати з'їзду, високоповажні гості нашого форуму, включіть світло, будь ласка. Хай так буде. Тут якось непривично говорити з темнотою. Наш з'їзд відбувається одночасно з епохальною подією, що відбувається всього в 80 метрах звідси на Софійському Майдані. Ви про нього знаєте. Там об'єднавчий собор українських церков, створення автокефальної церкви. То я звертаюсь до Творця, звертаюсь до вас. Хай вас всіх, нас всіх відвідує той Дух Божий, щоб ми сьогодні розумно, послідовно, правильно, критично обговорили проблеми, що є в спілці, і прийняли виважені рішення. Щиро вітаю вас, небайдужі до справ пасічницьких з початком зібрання, передбаченого статутом нашої спілки. Початок історії професійного об'єднання пасічників на території України сягає кінця 19 століття, коли за ініціативою відомого київського педагога Олексія Андріяшева 1896 року було створено Южноруське общество пчеловодства, що об'єднало, як зазначало звіснику Міністерства землеробства, Київську, Подільську, Волинську, Чернігівську і Полтавську губернії. Для розвитку товариства було виділено 8 десятин землі, на якій у 1904 році була створена в Боярці практична школа бджільництва, яка успішно функціонує і нині. До революційних подій 17-го року, 20-го,
20-х років бджільництво успішно розвивалося, але зі зміною економічного укладу заняття посічникування було прийнято приватно-капіталістичного господарювання і стало занепадати. Великої шкоди посічницькому господарству занесла війна, що двічі прокотилась теренами України, і внаслідок бойових дій практично всі пасіки були знищені. Поштовхом до підйому галузі стало ухвалено Радою міністрів Союзу РСР 26 лютого 45-го року постанови про розвиток бджільництва, якою передбачалося поширення громадського бджільництва і збільшення бджолиних сімей в особистій власності громадян. Наслідок виділення у повоєнні роки значних коштів на розвиток колгоспних пасік, будівництво воскозаводів, підготовку кадрів на науково-дослідну роботу, пасічництво і особливо на нашій землі здійснило потужний ривок. Вдумайтесь, в 1971 році підготовкою кадрів для бджільництва займались 15 сільськогосподарських технікумів, понад 60 професійних училищ і сільськогосподарських шкіл, а також 6 вищих навчальних закладів. У січні 82-го року тодішнє керівництво РСР, розуміючи корисність бджолярства для економіки республіки, вживає заходів для об'єднання пасічників Українське товариство бджолярів-любителів. І у статуті, який був затверджений цією постановою, товариство, як зазначалось в затвердженому статуті, будує свою роботу на основі чинного законодавства при широкій ініціативі членів товариства і в тісній взаємодії з державними громадськими організаціями. Звертаю вашу увагу на посилання щодо широкої ініціативи членів товариства. 28 квітня 1992 року відбувається установчий з'їзд громадської організації Спілки пасічників України, яка визнала себе правонаступником Українського товариства бджолярів-любителів. На цьому зібранні вже тоді лунали нотки тривоги щодо стану, вірніше, занепаду пасічницької галузі. Трагізм бджільництва полягає в тому, підкреслив тодішній голова обджолопрому Відоменко, що ним займаються ті, кому воно зовсім не потрібно. У грудні 15-го року, 3 роки тому, ми об'єдналися, щоб продовжити і примножити славні традиції українського бджільництва і реорганізували громадську організацію, громадську спілку, учасниками якої, крім пасічників, стали колективні члени. Прийшов час проаналізувати зроблене, обговорити допущені помилки, визнати недороблене, сформувати план на перспективу. Не випадково цей виступ розпочато з історичної довідки. Цим ми хочемо показати генезу нашої організації, звідки походять витоки, які досягнення мало українське бджільництво і в якому стані опинилося нині. Аналізуючи ситуацію трирічної давності, ми прийшли до висновку, що успішний розвиток галузі і, відповідно, успішна робота пасічника залежить від поєднання зусиль і активної праці трьох сторін. Перше – це постійна моніторингово-консультаційна допомога профільного центрального органу виконавчої влади – Міністерства агропродполітики і його служб, а друге – сучасне актуальне досягнення пасічницької науки особи Інституту бджільництва імені Прокоповича, що покликані допомагати бджолярам. А третій учасник – це, власне, пасічники, які щоденно важкою працею створюють і добувають цілющий продукт. Такий своєрідний рівносторонній трикутник. Де рівносторонній трикутник, оператор? Не чуєш? Який є найстійкішою геометричною фігурою, якщо всі сторони учасники працюють спільно. Як показали подальші події, наші уявлення про стійкість трикутника були перебільшені. З першого дня було розпочато активну діяльність по створенню членської ради спілки, розбудова раційної структури на всіх регіонах, залучення пасічників до об'єднання. Здавалось, що наш брат-пасічник, втомившись від тривалої бездіяльності, охоче долучиться до втілення тих реформ, про які заговорив на всіх державних рівнях. Адже наша громадська робота сьогодні – це приведення нашої професійної чи аматорської діяльності до стандартів високорозвинутих ринкових країн, впровадження в нашу пасічницьку практику методів, що пройшли випробування часом в інших державах. Однак досягти бажаного результату в силу ряду причин – консервативність мислення, зневіра можливості об'єднання, пасивність місцевих лідерів, малоінформованість про діяльності спілки – нам досягти не вдалося. І сьогодні можемо визначити, що поряд з успішним розвитком окремих регіональних організацій – Дніпровський пасічник, Ройовий стан Волині, Спілка пасічників Рівненщини, активності багатьох областей на мапі України залишило ще 4 області, де ми маємо індивідуальних членів, але не створено обласних осередків. Це, зокрема, в Одеській, Сумській, Хмельницькій, Львівських областях. Особливо бентежно незрозуміло є ситуація в Львівській області. За 3 роки я мав 4 зустрічі з представниками районних спілок, які існують, з керівництвом департаменту агропромислового розвитку. Маємо членів спілки у 3 районах, але до об'єднання в єдину спільноту на рівні області справа не доходить. Не вдаючись у причини такого становища, хочу зазначити, що між проголошенням гасел і слів про любов до України, до реальних кроків на її зміцнення, треба ще щось зробити. Складною ситуація виглядає в Одеській області, де ви мали свого віце-президента, але
Дивно, за три роки організація так не створена. Складною була організація донедавна і в Тернопільській області. Попереднє керівництво, певно, маючи на це підстави, заявляло, що співпрацювати з спілкою на основі договорів по певних напрямах діяльності. І ми не мали жодного члена спілки на Тернопіллі. Ситуація змінилась, коли до справи взявся ініціативний організатор аграрного виробництва Юрій Березовський. І за рік створено обласний осередок, і залучивши до нього вже більшість районів області, він зміг провести етнофестиваль «Меди Тернопілля», організувати пасічницьку прощу у духовному центрі Зарваниці. Дозвольте від імені делегатів оголосити йому подяку за подвижницьку працю. Розуміючи, що діяльність пасічників здійснюється в аграрному секторі, ми доклали зусиль по налагодженню постійних робочих контактів з Міністерством агропромислового розвитку для вирішення проблем, що виникають у галузі. І сьогодні, в будь-який час, ми можемо по-діловому обговорити екстрене питання і знайти його вирішення. Для координації дій спорідних організацій нами укладено угоду про співпрацю з громадським об'єднанням Всеукраїнське об'єднання аграрів, Асоціація українських річкосіїв, Національним музеєм архітектури побуту Пирогово. Підписано меморандум про взаємодії з 19 профільної асоціації, а з грудня 2017 року ми є членом Всеукраїнської аграрної конфедерації. Вважаю гарною ознакою майбутньої дієздатності спілки входження її до складу протягом звітного періоду 10 колективних членів. При цьому вони представляють не тільки пасічницьке об'єднання, а також є виробниками лікувальних препаратів для бджіл, розробниками інтерпродукту, експортерами меду, фермерськими господарствами. Сьогодні спілка пасічників України – це 20 обласних організацій, 3 у складі реєстрації, 134 районних, 18 сільських осередків, 10 колективних членів, що налічує 2486 членів. В цьому напрямку нам ще належить, як ви бачите, докласти чимало організаційних, пропагандистських, фізичних зусиль для залучення до спільноти нових членів спілки. За період, що минув, спілка приділяла багато уваги для поліпшення ситуації з кадровим складом пасічницького цеху. Намагаючись усунути віковий розрив, а саме присутність серед пасічників більшості осіб середнього та старшого віку, ми направили зусилля на пропаганду заняття бджільництвом серед дітей шкільної молоді. У травні 2016 року укладено договір про співпрацю між спілкою і Національним еколого-туристичним центром, в рамках якої наші територіальні структури заприятелювали з регіональними центрами цієї структури, і пасічники стали передавати свій досвід підростаючому поколінню. З метою підвищення інтересу школярів до професії пасічника нами започатковано проведено з ненцем 3 фестивалі молодого меду, 2 всеукраїнських, 1 регіональний на Волині, в рамках якого проходить турнір «Юний бджоляр», число учасників якого ще разу зростає. До речі, переможцями цьогорічному турнірі стали юні пасічники, які представляли Пирятинський еколого-туристичний центр Полтавської області. Для заохочення школярів до заняття бджільництвом спілкою встановлено знак «Юний пасічник», який вручатиметься активним учасникам наших заходів. Підлягає підхопленню, поширенню практику усіх членів спілки, практика пасічників Рівненщини, які систематично і планово здійснюють походи до шкіл, інтернатів, дитячих будинків для розповідей дітям про корисність меду, показу навиків поводження з бджолами і залишають на радість малечі солодкі продукти. Не залишається поза увагою спілки питання підготовки кваліфікаційних кадрів для пасічної галузі. На превеликий жаль, кількість навчальних закладів вищого і середнього рівня зменшується, і нині в вищій школі залишається лише одна кафедра, яка містить згадку про бджолу у назві. Це славнозвісна кафедра бджолярства, засновником якої був Василь Антонович Нестеровський. Щоправда, тепер вона носить кафедру конярства і бджільництва. В 14 аграрних вищих навчальних закладах викладається лише курс «Технологія виробництва продуктів бджільництва». А тому сподіватись в найближчій перспективі на появу дипломованих фахівців, інженерів, пасічників марно. Мої неодноразові переговори з ректором Національного університету біоресурсів про використовування про набір групи 25-30 студентів навіть на контрактній основі не принесли результатів. Підготовку робочої професії пасічник здійснює, незважаючи на складнощі нинішнього періоду, Гадяцьке професійне училище, яке багато років очолює наша спілчанка Наталя Дмитрівна Сенчук. Давайте подякуємо їй і колективу закладу за цей благородний вчинок. Підсумовуючи наведення, від імені з'їзду хочу звернутися до Міністерства агропромислового розвитку, Міністерства освіти, ректорів самоврядних аграрних вузів, звернути увагу на критичну ситуацію з професійною підготовкою пасічників. І це незважаючи на те, що 2 роки тому наша професія рішенням уряду внесена в число 12 пріоритетних професій України.
До речі, відсутність можливості освіти компенсується організацією спеціальних курсів, шкіл, семінарів, які частково заповнюють прогалину, але ж здійснюються вони на платній основі і не вирішують проблему в цілому. Після попереднього з'їзду спілки пасічників 30 березня 2016 року спілка запустила сайт, оновлений у 2017-му, чим відкрила свій інформаційний канал. Така ініціатива була підхоплена відповідні сторінки «Світовій павутині» з'явилися в Харківській, Дніпровській, Рівненській, Запорізькій та інших областях. А Київська обласна спілка започаткувала ютуб-канал «Свій бджолярський вісник». Сюди ж варто додати і групу спілки пасічників України, які спілкуються вайбери. Однак, як показала практика нашої інформаційної діяльності, цього оповіщення спільноти явно недостатньо для донесення про наші дії. Невисокий рівень матеріального забезпечення спілки, як наслідок присутність фахівця з питань інформації, зв'язків з людьми, не привели до формування повної і об'єктивної картини функціонування нашої молодої структури. Для виправлення такого становища вважаємо за необхідне створити свій спілчанський ютуб-канал, який фінансується коштами пасічників за рахунок їх плесків, на якому кожні 10 днів один з членів президії буде розповідати про свою роботу та організацію. Початком його роботи можемо вважати сьогоднішній день, і матеріали про наш з'їзд будуть першим випуском цього каналу. Оскільки значна частина пасічників, особливо на селі, не мають доступу до інтернету, було б логічним, я виношу це питання на обговорення, запровадити інформбюлетень спілки, друкувати його на місцях, визначеним тиражем, і до подій з центру додавати події життя місцевої організації. Такий спосіб донесення інформації слугуватиме, на нашу думку, гарним інструментом для консолідації спілчанської організації на віддалених територіях. Звертаю увагу делегації з'їзду на залучення до роботи у спілці блогерів, медійне захоплення яких поряд служінням бджолі також принесе користь нашому об'єднанню. Знову нагадаю про цінність досвіду наших колег. У рівненській організації існує правило збирати на окремому файлі всі інформаційні повідомлення, загадки про їх діяльність, проведені заходи, висвітлюються думки учасників. Запам'ятайте, якщо ви організували, провели якесь дійство, а про це ніхто не знає, то вважається, що воно не відбулося. Так гласить одне з правил публічної діяльності. Значне місце діяльності спілки пасічників України в звітному періоді займала міжнародна діяльність. Скажу відверто. Отримавши на голову відро холодної води після першої колективної поїздки на Всепольське свято меду, Ольштин, 2-4 вересня 2016 року, де наша делегація проявила себе найкращим чином, подумалось про недоцільність організації таких поїздок, коли декілька десятків раніше незнайомих людей об'єднуються під одним дахом і ведуть себе непрогнозовано. Хоч виглядали ми в цілому пристойно. Я маю на увазі однострої, хоруфи, шестя, що було потім, учасники знають. Однак членство в міжнародних організаціях покликало нас до участі в 21-му конгресі бджолярських організацій слов'янських країн Апіславія та 45-му конгресі Апімонтії, де ми гідно представили Україну. Не зітруться в пам'яті картинки, коли на вперше організованому медовому ярмарку у місті Алма-Ати місцеві пасічники підходили до нашої делегації, захопленими очима дивились на корифеї нашого бджільництва Василя Петровича Поліщука, світло йому пам'яті, Василя Антоновича Гайдара, Василя Олексійовича Соломко. Вони не могли повірити, що стоять поруч з авторами книг, корифеями, по яких вчились пасічникувати. Ефективною і успішною була наша перша колективна участь у світовому зібранні пасічників минулого року. Одягнені в святкові вишиванки, озброєні посмішками, ми на своєму стенді приймали десятки гостей і були радо прийняті на інших майданчиках. Лише неприємний осуд залишився від роздрібленості наших представництв на цьому світовому святі, коли державу представляло 9 суб'єктів, але їх павільйони були розкидані по всьому периметру виставки, а могли ж об'єднатися в Києві, виступити єдиним монолітним представництвом і представити державу Україну. Протягом останніх років делегація спілки побувала з ознайомчими поїздками в Чехії, Польщі, Білорусі, Литві. Маємо запрошення на поїздку наступного року до Словенії. Найуспішнішим в міжнародному контексті виглядає співпраця з польськими колегами, чому є величезна заслуга голови Львівського міського товариства Миколи Грибка. Поаплодуємо. Завдяки договору про співпрацю проведено десятки заходів, в тому числі участь представницької делегації селяжів зйонських польських на Європейському святі меду в Яремче. Наші діти здобувають професію бджолярів в техніку пчеловодства, науковці наших країн ведуть спільні дослідження. Хочу висловити подяку з цієї трибуни Закарпатській спілці «Срібний край» та її голові Віктору Павлію і його заступнику Віктору Паку, які в звітному періоді прийняли десятки делегацій і навчили українські традиції пчеловодіння. На перспективу для зміцнення добросусідських
відносин нам слід налагодити зв'язки з пасічниками близького зарубіжжя з Молдови, Білорусі, Литви, Латвії, Угорщини, Болгарії та інших сусідніх країн. Залишається лише 9 місяців до початку 46-го конгресу Опімонді, який відбудеться 19-го року в Канаді. Спілка має намір залучитись з підтримкою діаспори, організувати поїздку наших спільцям на цю видатну подію. Водночас, вже з початком сезону, ми можемо подбати про відбір найкращих наших зразків медової продукції для представництва у професійних конкурсах. Інформую ЗІС про те, що відповідна підготовча робота вже ведеться. Я забув упомянути про наші досягнення на Опімонді, коли 4 наших представники завоювали нагороди, а Василь Барабаш, який є гостем нашого форуму, завоював срібло, а Володимир Дмитрук – бронзову медаль серед медівок. Ось ще одна медаль поїхала в Запоріжжя, не членом нашої спільноти, і один косметичний маск, один продукт поїхав в інститут джиниста, теж не відносно до нашої спільноти. До статутних завдань спілки належить також обов'язок підвищення престижності професії пасічника. Збереження історичної пам'яті та поширення знань про наш древній фах стало доброю традицією, коли кожна новостворена організація спілки замовляє собі хоругву. Традиційний козацький прапор – символ бджіли рідного краю. Сподіваємось, що наступні колективні члени не зраджують цьому правилу, і прийде час, коли на святах меду майоритимуть десятки, якщо не сотні таких стандартів. Сьогодні доповідає з'їзду, що після кількох поневірянь з хоругвою спілки пасічників, що перебуває на зберіганні у музеї бджільництва, ми внесли на початку з'їзду новий, відтворений наш прапор, який буде символом на кожному нашому зібранні. Після тривалих років в дружньому середовищі, нарешті цього серпня, ми силами спілки і насамперед голови Ніжинської районної Чернігівської організації Чернігівської області Петра Балаша, віце-президента спілки Віталія Нагорнюка, при допомозі Миколи Дикуна полтавська організація спорудили гранітний хрест на могилі нашого знаменитого співвітчизника Петра Прокоповича та його сина Великдана. Подякуйте їм. Користуючись нагодою, запрошую всіх пасічників до щорічного вшанування пам'яті великого земляка, яке відбувається 10 серпня на могилі винахідника біля села Пальчики. До передових починань треба віднести ініціативу місцевих організацій щодо запровадження особливого одягу – сорочок, тенісок, курток для своїх спілчан. Креативна думка, започаткована дніпровським пасічником, була підтримана пасічниками Прикарпаття, а згодом Тернопілля. Хто наступний – висить повітря. Відповідь можете сказати лише ви, учасники цього зібрання. В попередньому викладі зазначено проблеми, над якими спілка працювала в режимі внутрішньої організації, не залучаючись до допомоги держави. Набагато складнішими і важчими до вирішення є питання, які потребують допомоги влади у трикутнику, яку я назвав. Нинішнім літом бджільництво України зазнало ядерного удару, внаслідок якого втрачено, за нашими оцінками, далеко не точними, близько 45 тисяч бджільних сімей. Така атака відбулася головним чином в другій половині травня, першій декаді червня, внаслідок обробітку сільгосппродуктів, сильнодіючими пестицидами, ядохімікатами, зареєстрованими в Україні, з порушенням регламентів їх застосування. Після появи перших фактів потрави бджіл ми надавали потерпілим необхідну консультаційну правову допомогу. Вийшли на медіаефірі, щоб донести про біду. Співпраці з Мінагрополітики, Продспоживслужбою оперативно вирішували питання фіксації фактів отруєння, відбору зразків, проведення експертизи. Однак наших зусиль виявило недостатньо, щоб протистояти біді. Для справедливості варто зазначити, що ті обласні структури, які виконали рішення Ради від 9 лютого нинішнього року і провели тристоронні зустрічі пасічників, влада, фермери і домовились про спільну подію потрави від пестицидів, а потім перенесли такі домовленості на місцевий рівень, виграли і, як наслідок, уникли загибелі бджіл. Багатолітня практика таких явищ показує, що головною причиною конфліктів інтересів пасічників, землекористувачів є відсутність контролю за використанням отрутохімікатів при вирощуванні сільгоспкультур. Показово, що в законі про пестициди і агрохімікати бджоли навіть не згадуються. Низка законів та підзаконних нормативних актів є вкрай застарілими та відповідають вимогам сьогодення. Слід взяти до уваги, що Кабінетом міністрів України у 2000 році були проігноровані вимоги пункту 3 розділу Закону України про бджільництво щодо подання в 6-місячний термін з дня набрання чинності цим законом на розгляд Верховної Ради пропозицій про приведення законодавчих актів відповідності з законом, насамперед не враховано вимоги статті 38 закону щодо встановлення кримінальної адміністративної відповідальності за порушення закону про бджільництво. Такі пропозиції не внесено урядом і до сьогодні. Відсутність відповідальності за вчинення кримінально-карних і адміністративних діянь перешкоджає дієвому захисту бджіл та прав власних пасіків.
Ці порушення безкарно тривають роками за споглядальної позиції уряду, що в свою чергу створює умови для скоєння нових правопорушень, збільшення випадків і розмір потрав бджіл, і як наслідок росту соціальної напруги в пасічницькому середовищі і в суспільстві. Також потребує модернізації закріплений чинний на законодавчому рівні механізм інформування пасічників про застосування засобів захисту рослин чи агрохімікатів, які можуть становити загрозу бджолам, які є вкрай застарілим та неефективним. Ми пропонуємо вдатися до прогресивних можливостей, до використання службових засобів зв'язку, мобільних телефонів, інтернету. Лише шляхом внесення змін до деяких законодавчих актів України, що захисту бджільництва вбачається за можливе забезпечити належне виконання законодавства в цій галузі та його розвиток. Водночас зміни, що відбулися в процесуальний кодекс у 2017 році, у рази погіршили становище потерпілих пасічників, яким наразі без належної правової допомоги, яка є платною і потребує значних фінансових витрат, сьогодні не обійтися. Адже тягар збору доказів на подання позовної заяви лягає саме на плечі пасічника. Слід же уважити, що існуюча нормативна правова база не забезпечує їх автоматичного формування. Тому все залежить від участі та професіонального юриста цієї галузі. А без належних допустимих доказів суд завжди відмовить задоволення його позову, про що свідчить наявна судова практика. І маємо те, що маємо. Пасічник залишається сам на сам своєю бідою. Отже, нормативна база на державному рівні потребує докорінного перегляду на користь пасічника. Спілкою пасічників України, а точніше робочою групою у складі Спиритовича, Гриньова, Лішанського, підготовлений законопроект щодо захисту бджільництва. Витяг про його інформацію є в ваших матеріалах. Можете почитати, відкрити і побачити пропозиції, які пропонуються. Зокрема, пропонується доповнити Кримінальний кодекс України новою статтею 247 значком 1 з назвою «Потрава бджіл», де пропонується встановити відповідні суворі санкції саме за порушення законодавства галузі бджільництва, що призвело до потрави загибелі бджолиних сімей та позаподіяло істотну шкоду пасічнику. Окрім цього, пропонується встановити кримінальну відповідальність статті 246 за випадку за вирубку медодайних дерев та кущів без спеціального дозволу, а також переміщення через митний кордон контрабанду препаратів захисту рослин, пестицидів та агрохімікатів, не сертифікованих в Україні, стаття 201 Кримінального кодексу. Прийняття даного законопроекту дозволить забезпечити виконання законів в сфері бджільництва, головне захистити бджільництво та права пасічників, власників пасік, зменшити кількість правопорушень цій галузі, надати додаткові стимули для розвитку бджільництва. Острою проблемою в нашому бджільництві залишається присутність на ринку, в магазинах, на лотках, контрафакт незареєстрованих в Україні або підроблених препаратів для боротьби з хворобами бджіл. Досвід показує, що в більшості такі вже ліки російського походження і проникають на нашу територію контрабандним шляхом. Якби наша організація була масовішою, єдиною намаганням навести лад в цій царині, проблема вирішувалась дуже швидко. У розданих вам матеріалах є офіційний лист контрольного ветеринарного інституту, датованим 7 грудня, з переліком зареєстрованих, а значить допущених до використання препаратів для лікування бджіл. І коли в будь-якій точці України хтось із вас помітив продажу недозволені препаратів і викликав поліцію, така торгівля завершила покаранням продавця. Тож тепер, озброєний знанням, пильнуйте, що купуєте, і передайте цей список колегам. І абсолютно дивно, коли люди, які вважають себе передовими в пасічництві, самі сприяють тому, що на розкладках їхніх торгових фірм і марок з'являються російські продукти, яких нема в зазначеному переліку. У наших матеріалах є проєкт, розроблений за участю експертів нашої спілки, двох наказів Міністерства аграрної політики про вимоги до меду, про деякі питання розвитку бджільництва. Лучше враг хорошого, гласить народна мудрість. А тому, не вдаючись в аналіз запропонованих новацій, за браком часу звертаюся до делегатів з'їзду ретельно ознайомити з пропозиціями, обговорити їх в професійному колі на місцях і в встановленому порядку через обласні спілки надіслати нам для узагальнення і передачі розробникам. Так ми закладемо практику підготовки нормативних актів в співдружності з органами виконавчої влади. Не можна не торкнутися матеріального стану спілки. Оскільки багато запланованого не вдається здійснити за браком коштів, сьогодні основним джерелом нашого бюджету є членські внески і внески колективних членів, за що ми їм дякуємо, які становлять левову частину надходжень. При цьому спілка отримує лише вступні внески, а членських – лише 1/5 від їх розміру. Нам часто доводиться просити спонсорської допомоги, але все про це ви почуєте у звіті ревізійної комісії. Декілька слів про наші рекорди. В цьому році Книга рекордів України зафіксувала 3 факти, що є найбільшими в державі. 2 з них належать Волинській організації «Ройовий стан», це найбільший пам'ятник бджолів, встановлений в СМТ Маневичі, найбільша воскова свіча, яка минулої неділі прикрашала головну площу міста Луцька. А найбільшого торта медовика спекли кулінари Рівненщини за допомогою місцевої спілки пасічників. Хочеться лауреатам
Книги рекордів мовити дякуємо, так тримати, поаплодувати. Поаплодуємо. А всіх закликати підтримати своїми ідеями подібні досягнення. В рамках доповіді неможливо розкрити всі напрями діяльності і проблеми, що трапились в роботі. Сподіваюся, що в обговоренні кожен виступаючий додасть своїх фарб яскравих і не дуже до нашої діяльності. Підсумовуючи викладення, варто зазначити суб'єктивну точку зору на події, що відбулися в спілці. Самокритично оцінюючи проведену роботу, констатуємо, що не всі регіональні організації і керівники спілки працювали з належним натхненням і віддачею. Друге, налагоджено робочий контакт з органами державної влади в центрі та на місцях, що сприяє функціонуванню структури і досягненню результатів. Спілка бере участь в формуванні державної політики в сфері бджільництва, вносить пропозиції до програми реформування галузі. За останні 3 роки діяльності спілки стались помітні позитивні зрушення. Встановлення організаційної структури, кадрової структури, за винятком окремих регіонів, відбулося. Підкреслюю, це суб'єктивна точка зору. Ви можете критикувати, піддавати їх нещадному знищенню, але це на мою думку. Прискіпливий аналіз стану бджільництва в Україні спонукає до висновку, що державні інституції не приділяють належної уваги важливій галузі. Закликаємо Міністерство агропромислового розвитку спільно з спілкою пасічних, Академією аграрних наук, зацікавленими організаціями приступити колективно до підготовки державної програми розвитку бджільництва на довгострокову перспективу до 2030 року. Ми переконані, що реалізація науково обґрунтованих висновків і пропозицій, закладених в майбутню програму, дозволить нам суттєво збільшити медові врожаї, поліпшити матеріально-технічну базу бджільництва, піднести пасічника на належному йому місце в суспільстві. Разом ми переможемо. І на завершення. За 3 останні роки життя на новій для себе стежині я зустрів багато добрих, гарних, розумних людей, з котрими ми стали друзями. Дозвольте всім вам, а особливо ці маленькі жіночці, Тетяні Григорівні Сушко, подякувати і висловити найкращі побажання здоров'я, успіху і подальшу подвижницьку роботу на благо пасічників України. Дякую. Колеги, доповідь закінчено. Приступаємо до обговорення. Я вважаю, що було б доцільним, якби одночасно з цим ви послухали фінансовий звіт, що ми досягли за минулі роки. Ревізійна комісія перевірила діяльність на економічну діяльність нашої спілки і готова вас поінформувати про те, як виглядає наш матеріальний стан. Будь ласка, слово для доповіді, для інформації надається голові ревізійної комісії Олександру Миколаївичу Юхну. Секретарю. Виконуючий обов'язки доклад Шалієвський з етичних міркувань попросив мене це зробити. Ну, як міг, так і зробив. Хочу вам коротко сказати, що фінансовий стан, м'яко кажучи, бажаю бути кращим. Значно краще. Надходження за 3 роки склали 449 тисяч 651 гривня 19 копійок. По рокам у 16-му році, давайте округляти буду цифри, щоб краще запам'ятовувалося. Фінансові надходження за 16 рік були 72 тисячі 700, грубо говоря, 72 тисячі 700. Витрати склали 79, тобто в мінусі 16 рік. 17 рік надходження складали порядка 222 тисячі, витрат порядка 181 тисяча. Тут уже плюс пишу. Фінансовий стан за 18 рік, ще не повністю, але надходження склали 154 тисячі 600, витрати 179, тобто знову ми в мінусі. І так, за три роки ми маємо наявних коштів порядка 37 тисяч. Це без оплати проведення сьогодні витрат на цей з'їзд. Основні статті витрат – це у нас зарплата виконавчого апарата,
Оренда офіса нашого, що на території Інституту бджільництва знаходиться, оплата комунальних послуг, канцелярські витрати, роутер і великі витрати міжнародній організації. Значить, у нас заборгованість складає в Апімондію, значить, заборгованість, щоб ми були членом Апімондії, необхідно ще проплатити 900 євро. В рік. 900 євро в рік ми повинні платити. Оце в нас заборгованість на сьогоднішній день. За 2 роки, так? За 2 роки. Ну, тобто на сьогоднішній день заборгованість на сьогоднішній день 900 євро. І борг по зарплаті виконавчому директору, вона не отримує, наша Тетянка, зарплату, починаючи з жовтня місяця. Жовтень і листопад вона не отримує зарплату, у нас немає коштів. Така і справа. Це те, що ми маємо. Так, а фінансовий стан, це перш за все повинні бути внески членів, членські внески. Оце коротко, я вам сказав те, що є. Далі. Конкретніше, якщо хочете по якійсь статтях спитати, будь ласка, до виконавчого директора, до Тетяни Сушко. Я провірив все, що міг, провірив, зробив. Вважаю, все правильно, все чемно, все строчка в строчку, все розписано. Молодець вона, все робить. Чудово робить, прекрасно робить. Будь ласка. Питання на з'їзді не задаються. Будь ласка, задавайте. Питання таке. Обласна організація Дніпровський пасіч. У нас теж призвітна виборча конференція пройшла 8 числа. І у нас дуже пасічники задають такі питання. І пасічники, які ходять в обласну громадські організації. Скільки коштів заходить у пасічників України? У нас статутом прийнято, я за обласну скажу, буде полезно всім. Прийнято. 30% ми відчисляємо, в ній районні організації відчисляють в обласну організацію, потім це все сумірується, 20% відчисляється на спілку пасічників в Україні. На сьогоднішній день у нас спілка пасічників в нашій області одна із безчисельних. Надходження заходять по копійки. Ось казначейство, дивіться, вам цікаво скажете, 4800, щоб було. Цікаво мені, скільки взагалі обласні організації перечисляють кошти, який надходить бюджет, іменно от, не то, що там якісь ми там гранти, там, чи меценатські внески, а іменно от пасічників. Як ми підтримуємо спілку пасічників? Тому що це дуже принципово. От скільки ми прийшли на кошти от пасічників. Сергій Іванович, було прийнято ж рішення у нас, що 20% від ваших внесків. Так. Рахувати всього дуже легко, до вас. Дуже легко. Множте вашу суму. Ні, ми то знаємо за себе. Мені цікаво в Україні. Як в другій області. За що ви будете? За що буде существувати спілка пасічників в Україні? 20% від обласних. А чому? Сергій Іванович, поганий стан, поганий стан. Погано перерахувати. Ти хочеш сказати, що ви... Щоб ми розуміли далі подальшу роботу нашу. Просто дивіться, проблема в чому, що ми хочемо змін, а ми самі це не фінансуємо. Як ви бачите, як керівництво Всеукраїнської спілки пасічників, змінити це на користь нас з вами? Як от мотивувати пасічників, я не знаю, чим ще можемо мотивувати? У нас такі самі проблеми. Давайте будемо вступати в діалог і обсуждати всі. Сергій Іванович, сьогодні ми зібралися, щоб сказати, що таке існування далі неможливо. Питання 100% правильне. Якщо взяти з тієї панітиці, рубашка не виходить, повірте, в неї не виходить. Тому я хотів і на раді сказав, всі, хто буде виступати зараз, давайте пропозиції. Кроме тих меценатів і юрпосіб, котрі до нас вступили і дали щось таке вагоме, 15-20 тисяч, на внески ми не виживемо, повірте мені. Або вони будуть дисципліновано здаватися, бо ту суму, яку ви ще спитаєте Миколаївича вивити, він вам не скаже. Не скаже, повірте. Тому давайте пропозиції свої під час виступу. Які будуть? Ми вислухаємо всіх. Так, спасибо. Дякую. Нема запитань? Нема запитань? Уже є питання. Ще є. До мене? Так. Скажіть,
скажіть, будь ласка, як ви бачите рівність членів спілки, окремо як колективних членів чи індивідуальних? Як ви бачите рівність сплати коштів за українську спілку пасічників, колективних членів? Кожного року на початку Рада визначає суму членських внесків. Докладаю, що мною вже ініціювалось не раз підвищення членських внесків на рівні трьохлітрової банки соняшникового меду. От ціна трьохлітрової банки соняшникового меду в різних регіонах різна. Кожен пасічник, да, навіть з трьох вуликів, може трьохлітрову банку зібрати. Оскільки у нас індивідуальне членство, хай платить. У нас не диференційовані внески, як у Польщі, в Чехії, від кількості сімей. Там з кожного вулика вони платять. Розумієте? А в нас от таке прийнято. Мої колеги на останній раді сказали, ні, неможливо, тоді пасічник точно до нас не прийде. Ну не прийде, викручується тим, що є. Це що стосується індивідуальних, що стосується колективних, і для них встановлюється цей членок. Норматив нинішнього 18-го року становив 2 тисячі гривень з кожного колективного члена. Оці 10 колективних членів, кожен з них вніс 2 тисячі гривень на рахунок нашої спілки. Розумієте? А оскільки обласні організації складають з індивідуальних членів, вони 20% зібраних коштів, які накопили в себе в області, зобов'язані перерахувати наш рахунок. І з цього ми викручуємося в своїй діяльності. Дозвольте поділитися. Можна на виступ? Можна з виступу? Да. Ні. Виступати будете чи ні? Виступ. Так, будь ласка, прошу. Називайтесь, по мене. Дмитро Любченко, заступник обласної голови, добрати парень. Дякую за надане слово. Знову ж таки, хочу поділитися нашим баченням, як якось двигнути цей мертвий камінь членські внески. У нас на останній звітній виборчій конференції було прийнято рішення, опять-таки воно рекомендаційне. Його ще доводять голови районних осередків, і як такове рішення ще не прийнято, воно в процесі розгляду. 10% від мінімальної заробітної плати, щоб надходили це 375 гривень в рік в районних осередків, це від людей, які не мають ніяких пільг, ну, нормальних людей, які можуть працювати. Від пільгових категорій, це решта нашого суспільства, я не буду вдаватися подробиці, це мінімальна від пенсії, 145 гривень, зараз 1450 гривень, здається, пенсія мінімальна. Таким чином, плюс ми порахували, що от в середньому у нас такі спілки дві є, місто Дніпро і Солонянська спілка, які це вже протягом року мають такі членські внески. І виходить середня цифра, яку вони платять з одного члена в обласну спілку, близько 100 гривень. Тобто 40 чоловік на 100 гривень, 4 тисячі заходить в обласну спілку. А вже обласна далі відраховує на життя всеукраїнської спілки. Звісно, це копійки. Але це вже щось. Потім також рекомендували, як і ви, частково внески розділити на кошти і на мед. Тобто 3 літра меду у нас зараз збирає районна спілка Солонянська, і плюс оці кошти, які я вже називав, і плюс 3 літра меда. І з цих 3 літрів теж частина, це поки літр, заходить в обласну спілку. Тобто формувати паралельно коштам і ще запас меду, який можна конвертувати вже в гроші. Ось, ну, от такі от у нас на сьогоднішній день бачення. Але все-таки без того, щоб на кожному рівні обласному не утворювалися більш такі об'єднання на базі спілок, які будуть займатися господарською діяльністю, я зараз говорю про кооперативи. Ну, я не бачу особисто перспектив існування взагалі нашого руху всього. Тому що ну, меценатство – це добре, підтримка крупних гравців бізнесу, бджільництва – це добре. Проте поки суспільство не созріє до того, що ми самі повинні себе годувати, ну, будемо мати, що маємо. Тому у нас також якби почалися потуги, так би мовити, формування на базі спілки з дуже жорсткою прив'язкою статутів кооперативу і спілки обласної. З однією мене назвою Дніпровський пасічник. Ми хочемо розвивати кооператив як наслідок спілки. Тобто для тих, хто вже зазрів, як кажуть, на більші справи, будь ласка, в кооператив. Дякую за слово. Дякую.
Слово надається для привітання заступнику міністра екології і природних ресурсів Василю Полуйко. Будь ласка, пане Василю. Шановний пане голово, шановна президія, дорогі учасники, я бачу, у вас вже пішла така робоча дискусія, тому я буду якраз, напевно, говорити про робочі моменти. Разом з тим хочу передати особисте вітання від нашого міністра Остапа Семерака всім учасникам цього зібрання. Конкретні речі, про що би хотів говорити. Перше, до нас разом з запрошенням на цей захід прийшов законопроект, який ви пропонуєте. Міністерство його цілком підтримує і буде підтримувати в стінах парламенту, працюючи з депутатами. Разом з тим ми маємо навіть ще свої пропозиції до цього законопроекту, які також можуть бути вам корисними. Наприклад, як таке розміщення пасік класифікувати як довготривале тимчасове лісокористування, що дозволить укладати тривалі договори оренди в лісах для розміщення пасік. Що стосується ще нормотворчих ініціатив, Мінприроди зараз доопрацьовує проект постанови Кабінету міністрів про затвердження порядку і правил проведення обов'язкового страхування цивільної відповідальності суб'єктів господарювання за шкоду, яка може бути заподіяна довкілля або здоров'ю людей під час зберігання, застосування пестицидів і агрохімікатів. Таким чином буде запроваджено механізм, хочу наголосити, обов'язкового страхування цивільної відповідальності суб'єктів господарювання. Мова йде про тих, хто застосовують пестициди і агрохімікати. Це один момент, це правове поле, де ми можемо співпрацювати. І я думаю, там, де пан голова малював трикутник, там було Міністерство агрополітики, то я думаю, адміністративно воно ближче, а думаю, що наше міністерство природньо ближче до цієї когорти людей, яка тут зібралася. Друга річ практична, де ми можемо співпрацювати, діє урядова комісія, яку очолює наш міністр, по боротьбі з опустеленням і деградацією земель. Одним з напрямків, над яким працюється, це концепція відновлення полезахисних смуг. І ідея полягає в тому, що полезахисна смуга, крім того, що вона має захищати поле, вона має нести певне якесь інше корисні навантаження. Ну, наприклад, це можуть бути медоноси чи якісь інші дерева, які приносять користь. І мені доводилось бачити на Херсонщині такий хороший приклад, що там полезахисна смуга, акація, медоніс, а фермер ще сіяв ожину, тобто і внизу маємо ожину на нижньому ярусі, на верхньому маємо і акацію, і таким чином і ожина, і мед, і ожиновий, і акацієвий, і поле захищене. Ще третя річ, на яку би хотів звернути увагу, на співпрацю з національними природніми парками. В нас два парки між собою конкурують і дискутують, в кого справжня карпатська бджола. Це національний парк Синевир в Закарпатті, національний природний парк Гуцульщина на Івано-Франківщині. Ну, я думаю, що має право на існування і одна, і друга точка зору. Тому закликаю вас до співпраці з нашими національними парками, які розміщені по всій території України. Разом з тим прошу пам'ятати про те, що заповідна зона є заборонена, тобто і ідея полягає, вона на той заповідна, що культурна бджола не має там літати. Дякую ще раз за запрошення, бажаю вам плідної праці. І собі пригадав ще студентських лав латинську приказку, нас вчили на біології: «Sis apis, sis apis». Хочеш бути багатим, працюй як бджола. Дякую. Шановні колеги, я прошу мандатну комісію, яку я озвучив, приступити до роботи, почати перевірку повноважень цих четверо осіб. Така їх місія зараз. Мельник, Валентин, Пущук, Любомир, Новожан, Максим і Антон Шотік. І щоб вони нам перед перервою доповіли, чиї повноваження визнані, хто знаходиться в залі. Розумієте? Да, а зараз до слова запрошую заступника голови Закарпатської обласної організації «Сріберна земля» Віктора Папа. Принагідно поаплодуємо йому, він недавно 60 років відпочивав.
шановне товариство. Якщо ви хочете виступати, Віктор Васильович, пишіть записочку, будь ласка. Як репліку записочку. У вас є блокнот, ручка, пишіть, будь ласка. Ревізійної комісії. На превеликий жаль, у цифрах і в даних, які ми зараз почули про фінансову діяльність спілки пасічників України, ми не почули жодної гривні державних коштів. Тобто, ми, як громадська організація, зараз фактично ставимо перед собою державницькі завдання. Це є дуже важливі завдання, які не тільки нас стосуються, нашого матеріального статку і певних надходжень наших і бізнесу нашого, а завдання держави в цілому і інших суміжних галузей народного господарства, які користь отримують від галузі бджільництва. І тому відвертатися від такої важливої позиції, що держава повинна брати активну і не тільки моральну чи юридичну, чи якусь іншу участь в діяльності спілки пасічників України, але і фінансову участь в нашій діяльності. І вона має бути основним донором коштів в нашій діяльності, оскільки ми виконуємо не свої приватні якісь інтереси і завдання, а державницькі. Тому я би рекомендував, і це особлива, скажімо, така стратегічна лінія поведінки спілки пасічників України мала би бути, це максимально працювати і акцент основний у фінансових планах, фінансових і роботі нашої, формування бюджету і так далі, ставити на кошти держави, а не на кошти приватні наші, оскільки питання членських внесків, воно відлякує членів від участі в роботі спілки. Ну це, як кажуть, проза життя. Участь інших організацій, скажімо, комерційних, як колективних членів у нашій спілці, як донорів фінансових, наприклад, в роботі спілки, воно може розглядатися як певне лобі своїх комерційних інтересів на пасічниках всієї спілки, і воно теж не може бути, скажімо, профільним і основним, і домінуючим. Розумієте чому? Тому лиш цей шлях, я вважаю, має бути правильний. У нас є хороший досвід Закарпатської спілки пасічників, я на ньому не буду зупинятися, але насправді цей шлях можна пройти, і хай він нікого не лякає. Що начебто держава нам нічого не дасть, держава собі, ми самі вирішимо, заробимо, зможемо і таке інше. Це є хибний шлях. Ми виконуємо державницькі завдання. Держава нам повинна допомагати суттєво. Дякую.